Вітаю вас! Ви дивитесь 12-й канал. В ефірі новини про найактуальніші події в Україні та на Волині, випуски яких ви можете дивитися на нашому YouTube-каналі «Новини 12». В студії для вас Богдан Коваль. Далі про таке. Волинянин перерізав горло собаці. Як у Луцьку реабілітують поранених військовослужбовців? Ворог обстріляв Херсонщину. Є загиблі. Морські піхотинці оприлюднили кадри звільнення селища Урожайне, що в Донецькій області. Нагадую, учора про звільнення населеного пункту повідомив речник Генштабу Збройних сил України Андрій Ковальов. Далі перемога! Слава Україні! Героям слава! Росіяни обстріляли Межівську громаду, що на Синельниківщині. Внаслідок удару загинув 18-річний хлопець. Ще четверо людей постраждали. Серед них – дитина. Дівчинці лише 2 роки. У регіоні досі горить сільгосппідприємство. Вогонь охопив понад 400 квадратних метрів. О 16-й годині окупанти завдали ударів по населених пунктах Харківського, Куп'янського та Чугуївського районів. На цю хвилину інформації про постраждалих не надходило. За інформацією ОВА, є загорання приватних та дачних будинків. По обіді обстрілів зазнала і Херсонщина. Ворог з артилерії обстріляв село у Береславському районі. Загинув місцевий житель, який у момент обстрілу перебував на вулиці. Також вранці окупанти атакували обласний центр та населені пункти області. Щонайменше 3 цивільних отримали поранення. Реабілітація нині – один із найпріоритетніших напрямків у медицині. І пов'язано це насамперед із війною, хоча й кількість інфарктів та інсультів не зменшилася. Після важких поранень і кількох операцій самотужки інтегруватися в суспільство важко, як фізично, так і психологічно. Щоб повернути військових до нормального життя, потрібні місяці, а то й роки. Тож і потреба в таких центрах і спеціалістах зараз висока. Адже з кожним треба займатися індивідуально, враховуючи стан і можливості організму. Про реабілітацію у Луцьку дивіться в сюжеті. Олександр показує шви на ногах. Це місця його поранень на Куп'янському напрямку 19 травня. Найбільше постраждало праве коліно. На нозі немає великого пальця. Чоловік переніс кілька операцій, а потім потрапив на реабілітацію. Робимо вправу на пальчики, на п'яточки, витягуємо ножку і так само робимо кругові в одну сторону і в іншу сторону. Перші 3 тижні Олександр не ходив. Потім став на милиці, але було дуже важко. На правому коліні уламок розірвав зв'язки. Ліва то осколкове сквозне, таке вона більш постраждала, але менш проблемна. У цьому реабілітаційному центрі Олександр уже 9-й день. Щоденні заняття даються нелегко, але вони допомогли змінити милиці і іноді триматися на ногах самотужки. Ходив він з підпаховими 2, а тепер ми перейшли на підлокітні 2. Результат є на лице, бо я зразу, в мене нога була спухша така. Я мало на неї ступав, на костилях підмишечних. Скакав на нозі одній, а зараз вже поміняв машину, як кажеться. За день Олександр займається на кількох тренажерах. І всі вони спрямовані на те, щоб чоловік тримався на ногах без сторонньої допомоги. Нога працює, розробляються м'язи, сустави, воно все дає, свої знаки дає. Василь із Одеси. Захищати Україну пішов добровольцем. Поранення отримав 16 червня поблизу Мар'їнки. Сам добирався до евакуаційного центру, поки йому надали першу допомогу. Причому нас справждали плюсики, стріляв міномет по нас, працював. І, ну, такий вак був важкий, да, ховалися в кущах, благо зеленка дозволяє. Із 22 червня Василь відновлюється в реабілітаційному центрі Волинської обласної клінічної лікарні. Його стопа на гумовій стрічці. Її треба підняти і поставити на першу сходинку шведської стінки. Піднімаємо, якщо виходить. Ставимо колінко трішки вперед. Саме головне, що я духом приподнявся, тому що внутрі ця подавленість, це трудно з цим. Андрій – прикордонник. Добровольцем пішов на фронт із Харкова. Мінно-осколкове поранення отримав на Ізюмському напрямку. Турнікет наклав на руку, а рана, котра була в тазу, я відчув тільки удар по тазу. А те, що мене прошило наскрізь, то я і не відчув навіть.
середини травня Андрій у Волинській обласній клінічній лікарні, де мав 3 операції і вже місяць на реабілітації. Один. Важко? Важко. А раніше цей рух ми взагалі не могли робити, бо не вистачало сил. Я почав нормально відчувати ногу, почав потроху намагатися ходити. Якщо сюди я приїхав на каталці, то тут я перейшов чисто на милиці і навіть мене навчили ходити без них. Виписують хлопців із позитивною динамікою. Вони продовжать лікування в іншому закладі, але головна умова залишається – повинні працювати над собою. Ми змогли досягти того, що один з них вийшов від крісла колісного до ходьби самостійно, а інший до ходьби самостійно, але не на великі дистанції, плюс ходьба на довші дистанції, але вже з використанням допоміжного засобу. Усе більше рухає руками і військовослужбовець з Волині Володимир. На цьому відео йому ледь вдається втримати чашку в руках, а вже за 2 тижні він піднімає півкілограмову гантель. Молодець. Поранення отримав торік, 30 вересня. Через 1,5 години його доправили в пункт евакуації. Потім були лікарні в Харкові, Сумах і Луцьку. Усього переніс 6 операцій. 8 осколкових поранень, 2 в плечко, ліва рука 3, 2 нога і права рука. Саме більш пострадала це права рука через те, що було майже відірвано. Великий палець і пошкоджені вказівний і середній. І саме зап'ястя було також дуже сильно пошкоджено. Для розробляння рук у кабінеті ерготерапії висить спеціальний стенд. Кожен його предмет дозволяє задіювати різні м'язи, щоб руки змогли працювати як до поранення. Повністю все відкриєш і відкриєш. О, молодець. Це йде бізібор для розпрацювання дрібної моторики. Пришили великий палець, вставили кістку, оскільки була роздроблена, суглоби вставляли. Була дуже сильний больовий синдром. Людина практично до втрати свідомості. Тобто було дуже важко з ним починати працювати, але в той же час ми з ним працювали кожен день, ми розробляли пальчики, ми піднімали речі. Головне в реабілітації – бажання і віра в свої сили. Військовий психолог Анатолій каже, що після важких поранень воїни не вірять у те, що можуть повернутися до нормального життя. А фізична слабкість ускладнює їх і моральний стан, тому важливо вмотивувати їх до дій. Цей травматичний досвід, він повинен стати для нас от тим трампліном і тим досвідом, який зможе нам дозволити планувати, як кажуть, краще майбутнє, до якого ми всі йдемо. На реабілітації в центрі Волинської обласної клінічної лікарні пацієнти перебувають щонайменше 2 тижні. Щомісяця тут оздоровлюються амбулаторно і стаціонарно близько 150 людей, 30% з яких – військовослужбовці. Анастасія Качина, Андрій Гнатюк, 12 канал. На Волині молоковоз на смерть збив жінку на скутері. Трапилося це по обіді 16 серпня у Любешеві. На дорозі в напрямку села Залізниця водій молоковоза наїхав на волинянку, яка рухалася на скутері. Факт загибелі водійки двоколісного нам підтвердили у поліції. На місці смертельної аварії працює слідчо-оперативна група. Деталі – згодом. Перерізав горло собаці. 22-річний житель села Нові Кошари Ковальського району з особливою жорстокістю вбив сусідського пса. Він затягнув на зашморзі тварину в чагарники та перерізав їй горло. Трапилося це у червні. Наразі прокурори скерували цю справу до суду. За такі дії, згідно із Кримінальним кодексом України, чоловікові світить позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Залишайтеся з нами, аби за мить побачити про таке. Молодь розкопала стародавній стилізований герб Володимира. Офлайн чи онлайн? Як цьогоріч навчатимуться луцькі школярі? Чому було зачинене укриття церкви Голгофа у Луцьку? Пояснення пастора.
Днями мої колеги робили сюжет про те, що вночі під час ракетної атаки люди не могли потрапити в церковне укриття на Соборності у Луцьку. Після того, як сюжет вийшов в ефір, до нас звернувся пастор церкви Голгофа Андрій Савич. Не захотів, щоправда, коментувати ситуацію на камеру, але письмово запевнив, хоч ворота і двері в укриття дійсно були зачинені, але потрапити туди можна було. Як? Певнить, це знає кожен, хто хоч раз туди спускався. На крайній випадок на воротах і при вході в укриття є дзвінок до чергового. З його слів, сховище змушені зачиняти на ніч, бо днями там дебоширили неадекватні люди. Утім, під час тривоги, запевнив Андрій Савич, воно завжди відкрите. Так було і під час прильоту російських ракет по Луцьку. Хоч чергова відкрила укриття із кількахвилинним запізненням, люди туди таки потрапили. Андрій Савич пообіцяв, що з черговим церкви повторно проведуть інструктаж, встановлять на службовий телефон додаток зі сповіщенням про тривоги, для лучан зроблять вивіски із номерами телефону до чергових, а біля дзвінків на дверях буде візуальна розмітка, щоб зробити їх помітнішими. Зовсім скоро візьме старт навчальний рік. Цьогоріч Міністерство освіти і науки України рекомендує розпочати його за шкільними партами. Утім, знову ж таки, очне навчання допускається лише в тих навчальних закладах, що мають укриття. Щодо не менш важливого питання – відключень світла. Якщо такі будуть, то варіантів навчання два – з генератором або дистанційно вдома. Остаточне рішення за керівниками шкіл та педагогічною радою. Щодо рекомендацій того, що має бути максимально виведено діти в офлайн режим, знову ж таки, ми до того йдемо, бо наші площі укриттів збільшуються, покращуються і так далі. То будемо робити все для того, щоб це було. Але ми розуміємо, що є заклади освіти, де немає місткості таких укриттів, навіть в дві зміни не можна буде розмістити, тому будемо і передбачати, можливо, десь в закладах освіти змішаний формат. Це знову ж таки на розсуд педагогічної ради і керівника закладу освіти. Окрім цього, новий навчальний рік може тривати до 28 червня. Відповідну постанову прийняв уряд. Така тривалість навчання, пояснив головний освітянин Луцька, теж залежатиме від безпекової ситуації в країні і в місті, зокрема. Навчальний рік таки закінчувався 1 липня. Бо навчальний рік починається з 1 вересня по 1 липня. І в рамках цих, власне, 10 місяців керівник закладу освіти, педагогічна рада визначається, коли зручно їм працювати, навчатися і тому подібне. Можливо, буде якась ситуація взимку, де треба буде економити енергоносії, можливо, буде необхідність посидіти вдома, я ж цього ще не знаю, і ми також цього не можемо передбачити, в залежності від безпекової ситуації. І тому таке рішення було прийнято урядом. Жителі сіл, що в складі Луцької громади, платитимуть менше за вивезення сміття. Йдеться про великогабаритні та будівельні побутові відходи. Нові тарифи встановили 16 серпня під час засідання виконкому міськради. Багатоквартирні та одноквартирні будинки – зменшення тарифу на 11 гривень 75 копійок. І будинки з присадибною ділянкою – зменшення тарифу на 14 гривень 71 копійку. Очільник Луцької громади Ігор Поліщук зазначив, що Луцька міська рада зменшує вартість для сільських жителів громади у зв'язку з меншим накопиченням великогабаритного сміття. Рішення вступає в силу із 1 вересня цього року. Розкопали стилізований герб Володимира 16-17 століття. Цю річ знайшли студенти факультету історії, політології та національної безпеки Волинського національного університету імені Лесі Українки. 12 юнаків проводять археологічні дослідження в рамках проєкту реконструкції мереж в центральній частині Володимира на території археологічної зони. На одній з ділянок студенти знайшли залишки споруди 16 століття із завалом кахляної печі та з титулатурою герба Володимира. За свідченням історика Віктора Баюка, це найдавніший міський герб в Україні. Він засвідчений в 1324 році на листі міста Володимира до німецького містра Штральзунда. Знахідка тотожна із гербом 14-ї окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого та їхніми нарукавними знаками і прапором. Відомо, що археологічні роботи нині продовжуються. Студенти знайшли ще три стилізованих герби Володимира і керамічну фігурку вершника. Всі знахідки згодом опрацюють фахівці-реставратори. Підмога на передову. Щоденно з різних міст України і з-за кордону їде допомога у гарячі точки. Необхідне збирають волонтери, представники влади, працівники підприємств, організацій, активісти.
У наступному сюжеті військовий, який нині стоїть на захисті батьківщини, розкаже, чого найбільше потребують воїни в зоні активних бойових дій. Отож, дивимось. Автомобіль для військовослужбовців 77-ї бригади, придбаний зі щомісячних відрахувань атомників у розмірі 3%, відправився на передову. Запит про допомогу надійшов від військової частини, у якій служить працівник РАЕС. 77-ма бригада зараз перебуває в районі Бахмуту. Хлопці повертаються з-за кордону з навчання. І ось уже на нашому автомобілі будуть рухатися в розположення своєї військової частини. Запит надійшов до волонтерської групи місяць тому. Волонтери оперативно відреагували на потребу військових, знайшли, придбали та підготували до передачі автівку. Первинна профспілкова організація РС додатково зібрала для військових необхідну допомогу – аптечки, медикаменти та генератор. Хотів би дуже подякувати керівництву ВПРС і персоналу ВПРС за дану благодійну допомогу у вигляді автомобіля, який в подальшому буде виконувати бойові завдання на сході, рятувати наших військовослужбовців під час, наприклад, евакуації. Військові розповідають, що без допомоги волонтерів, зокрема атомників, на передовій було б значно складніше. Техніка під час бойових дій дуже швидко виходить з ладу, тому потреби і в ній постійно зростають. І нам потрібні дуже сильно такі речі, як дрони, мавіки, радіоелектронна боротьба. Тобто вони в майбутньому будуть допомагати нам для виконання бойового завдання. І це призведе до того, що ми все-таки переможемо. Нині волонтерська група РАЕС реалізовує кошти, відраховані із заробітних плат атомників за червень. В липні місяці придбали 8 коптерів, вони тільки надійшли, ще навіть не передані, будемо передавати на цьому тижні. От 8 коптерів трикомбофлай, 2 коптери з тепловізійними камерами, буде 5 тепловізорів, будуть також радіостанції, ну і автомобілі. За 43 звернення покрили ми десь відсотків 20, не більше. На жаль, не вистачає всіх коштів. Також нині здійснюються перші закупівлі за запитами загону прикордонників, які захищають наші північні рубежі та протидіють проникненню на території України диверсійно-розвідувальних груп та дронів. Для забезпечення їхніх потреб нещодавно відкрили додатковий збір. Їм треба і прожектори, їм треба антидронові рушниці, їм треба тепловізійні коптери. Вони дуже чекають цієї допомоги від нас. Враховуючи, що потреби військових з кожним днем лише зростають, маємо бути як ніколи єдиними у своєму прагненні допомагати та донатити. В той час, як Збройні Сили України дають гідну відсіч ворогу. Весь колектив Рівненської АЕС вдячний нашим військовим за ту надважку справу, яку вони роблять. Ми тут, в тилу, також забезпечуємо вас перше за все енергію, енергію електричну, енергію наших сердець, а також по можливості, ісходячи з тієї суми, яку ми збираємо, допомагаємо тими потрібними речами, які вам потрібно зараз на передовій. Безстрокова акція «Я допомагаю ЗСУ» триває. Колектив Рівненської АЕС продовжуватиме гідно тримати волонтерський фронт, допоки наші військові не знищать останнього ворога на українській землі. Більше новин вже згодом в ефірі 12-го каналу, тож залишайтеся з нами. А дивитися у будь-який зручний час для вас наші випуски ви можете на нашому YouTube-каналі «Новини 12». І з вами у студії працював Богдан Коваль. До зустрічі, бережіть себе!